Війська Російської Федерації здійснили одну із наймасованіших атак по Україні ударними БПЛА за весь час війни. Головною ціллю ворога став Київ. Повітряна тривога у столиці тривала понад сім годин. Тим часом ЗСУ вдарили по важливому складу РФ під Курськом, а у Білгороді загорілася багатоповерхівка. Крім того, окупанти над Донецьком збили свіже транспортний вертоліт Мі-8 – Про це будемо говорити просто зараз на каналі Січас. Крім того, згадаємо про обстановку на фронті та інші важливі новини дня. Я вас вітаю на нашому каналі і давайте про це говорити у свіжому дайджесті. Моє ім'я Анна Ткаченко. Буду вдячна за підписку та активність. І давайте починати. У ніч на 31 липня ворог атакував керованою авіаційною ракетою Х 59 та 89 шахедами нашу державу. Основний напрямок удару Київщина. Як повідомив командувач повітряними силами Микола Олещук, це один із наймасованіших ударів БПЛА. Таку ж кількість шахедів ворог застосовував у новорічну ніч 1 січня 2024-го. Як тоді, сьогодні українська протиповітряна оборона вистояла і відбила масовану атаку ворожих безпілотників. Наші сили і ППО збили всі ворожі цілі. Також Олещук показав відео збиття шахеда на східному напрямку вранці. Є збиття з підривом на землі. Далі більш детально по регіонах. Вночі та вранці захисники знищили в небі над Дніпропетровською областю шість ворожих дронів. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, ввечері і майже до опівночі продовжувалися атаки на Нікопольщину. Агресор бив по самому місту Нікополь, Покровській та Марганецькій громадах. Поцілив дроном камікадзе та артилерією. Пошкоджений соціальний заклад. Одне авто знищене, інше понівечене. Однак люди на щастя не постраждали. У Харківській області сьогодні, 31 липня, близько 10.10, .10, окупанти вдарили кабом по селищу Великий Бурлук, що на Куп'янщині. Як повідомив ОВА Олег Сінігубов, внаслідок обстрілу горів житловий будинок. Ще один дім за іншою адресою пошкоджений. На жаль, загинула жінка, десятирічний хлопчик, син загиблої. Отримав опікові поранення, і він госпіталізований. Наразі екстрені служби працюють над ліквідацією наслідків. Крім того, напередодні 30-го числа під ударом опинилося селище Кучарівка. У гаражі виявлено тіло 61-річного чоловіка без ознак життя зі слідами вибухової травми. В Ізюмському районі в селищі Мала Комишуваха було виявлено автомобіль ваз 2106 у якому знайдено тіло 61-річного чоловіка. Травми, отримані внаслідок спрацювання міни невідомого типу. Також упродовж доби окупанти 395 разів вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 12 населених пунктів. Надійшло 16 повідомлень про руйнування житла. Обійшлося без постраждалих. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. Продовжує Росія тероризувати Донецьку область. За даними голови Ова Вадима Філашкіна у Мар'їнській громаді Покровського району обстріляні Катеринівка, Костянтинівка та Антонівка. У Курахівці пошкоджено будинок. У Новогродівці пошкоджено чотири багатоповерхівки, вісім приватних будинків, сім гаражів і три автівки. У Гродівці кабами та артилерією пошкоджено 15 приватних домів, двоповерхівку, чотири крамниці, адмінбудівлю і кав'ярню. Потерпав від обстрілів і Краматорський район. У Лимані пошкоджено три будинки. У Костянтинівській громаді поранено людину у Миколаївці. Пошкоджено два будинки та лінію електропередач у Віролюбівці. У Торецьку, Бахмутського району на жаль, одна людина загинула, ще троє поранено. Пошкоджено два будинки. У Часоярівській громаді пошкоджено вісім приватних будинків, дві висотки і нежитлове приміщення. У сіверську пошкоджено два будинки. І всього за добу росіяни 20 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту було евакуйовано 450 людей, у тому числі три десятка дітей. Тим часом гучно було і на Сумщині. Керівник апарату Ова Ігор Кальченко розповів, що вночі та зранку 31 липня росіяни здійснили дев'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Зафіксовано 11 вибухів. З окремо, обстрілів зазнали Хоцінська, Юнаківська, Краснопільська, Білопільська та Есманська громади. Неспокійною видалася ніч на Херсонщині. Керманич цього регіону Олександр Прокудін розповів. Що вночі через удари російського безпілотника по Херсону загинув чоловік 68 років? Також постраждала місцева 73-річна жінка. У неї діагностували акубаротравму. Медики надали їй допомогу на місці. Крім того, внаслідок ворожого обстрілу постраждали троє мешканців Олександрівки. Це чоловіки віком 26 та 53 роки та 54-річна жінка. У них мінно-вибухові травми та акубаротравми. Лікарі надали їм необхідну допомогу та залишили на місці. Тим часом спеціаліст у галузі радіотехнології Сергій Флеш зауважив, що є велика ймовірність того, що сьогодні вночі Україну атакували не шахеди, а нові дешеві гербери. Або атака була комбінована. Він наголосив, що саме через це вночі летіло багато дронів, та в результаті всі вони були знищені. На думку військовослужбовця, ціль такої ворожої атаки вимотати українську протиповітряну оборону. Крім того, Флеш зазначив, що БПЛА типу шахет так не горять і так повільно не падають. Крім цього, на відео можна помітити іншу форму. Він вважає, що саме так горить, і саме за такою траєкторією падає легка гербера, зроблена із фанери та пінопласту. Далі звернімося до новин на фронті. Протягом попередньої доби зафіксовано 144 бойові зіткнення. Учора, 30 липня, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний удар із застосуванням однієї ракети, а також 85 авіаударів. Зокрема, скинув 141 кап. Крім цього, здійснив 4352 обстріли. Із них 90 – із РСЗВ. Про це повідомляє генштаб ЗСУ. Росіяни тиснуть на всіх ділянках фронту в Україні. Проте найбільше атак було традиційно на покровському вітинку. Там нашим захисниками відбито 48 атак в районах населених пунктів: Новоолександрівка, Веселе, Сергіївка, Желанне, Яснобродівка, Воздвиженка, Іванівка, Тимофіївка та Калинове, де противник намагався витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Крім того, минулої доби авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали сім ударів по районах зосередження особового складу противника. Також уразили засіб протиповітряної оборони, три склади боєприпасів та склад матеріально-технічних засобів. Сполучені Штати Америки стурбовані успіхами Росії в Україні, які США продовжать надавати допомогу у сфері безпеки. Про це заявив міністр оборони Ллойд Остін, Повідомляє Ройтерс. Під час прес-конференції на Філіпінах Остін сказав, що його надихає здатність України набирати більше людей для зміцнення своїх лав. Цитую: я вітаю те, що українці продовжують робити, щоб підтвердити, що вони можуть встояти. Українці дуже рішучі люди. Сказав він. Ну а тепер поговоримо про те, що коїться у самій Російській Федерації. А там, як завжди, не солодко для самих же росіян. У ніч на 31 липня українські військові завдали удару по складу зберігання озброєння та військової техніки РФ під Курськом. Про це повідомив генштаб. За даними військових, спостерігалася робота ворожої ППО та вибухи в точках прицілювання. Бойову роботу вели визначені підрозділи зі складу сил та засобів військово-морських сил збройних сил України у взаємодії з іншими складовими наших сил оборони. Детальна інформація щодо результату ураження уточнюється, але в свою чергу в Ріо губернатора Курської області в своєму телеграм-каналі написав, що після удару по одному з об'єктів почалася пожежа. Проте він не уточнив, де саме. Також 31 липня Міноборони РФ звітувало про нібито 19 збитих безпілотників і одну ракету Нептун МД. Над Курською областю, за даними окупантів, ППО нібито збило 11 безпілотників літакового типу над Білгородською областю, 4 над Брянською, над Курською, Калузькою, Ростовською областями та анексованим Кримом. По одному під обстрілом опинилося місто Шебекіно на Білгородщині. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що пошкоджено два приватні будинки. Там вибито вікна, посічені фасади та паркани. Також уламками пошкоджені два комерційні приміщення, легковий автомобіль і багатоквартирний будинок, де після сталася пожежа. Постраждалих, нібито немає. А у тимчасово окупованому Донецьку сьогодні, 31 липня, російська ППО збила власний гелікоптер. Мі 8 збитий борт за попередніми даними перевозив поранених окупантів. Про це повідомляють місцеві пабліки та низка українських телеграм-каналів. Про російські ресурси тим часом повідомляли про роботу російської ППО як над самим Донецьком, так і над розташованою поруч Маківкою. Скільки засобів повітряного ураження вдалося збити російським загарбникам? Місцеві ресурси не повідомляють. Однак у локальних чатах почали з'являтися повідомлення мовляв, принаймні одну ціль окупанти таки збили. Це міг бути російський гелікоптер Мі 8, який перевозив поранених росіян. На цьому, шановні, у мене все. Я вам дякую за довіру і сподіваюся на фідбек. Свої думки, оцінки, прогнози висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки, підписуйтесь на канал сейчас і до зустрічі у нових дайджестах.